Розділ 27. Емпатія. Джей Кей Ролінг на 87% впевнена, що ви згорите синім полум'ям – Роджер Бекон жив у тринадцятому сторіччі. Він вважається одним із засновників наукового методу. Дати науковцеві щоденник його дослідів це ніби дати письменникові ручку, але не Шекспіра, а когось, хто допоміг винайти писемність. Не часто випадає нагода бачити, як Гаррі Поттер благає. Будь ласка. Скиглив він. Фред і Джордж знову усміхнено похитали головами. Обличчя Гаррі Поттера аж перекосилося. Але ж я розповів, як мені вдалася витівка з котом котовіна Ентвісла, як я щезнув гарміони напій, а про сортувальний капелюх, нагадайка чи професора Снейпа я не можу розказати. Фред і Джордж, знизавши плечима, повернулися до виходу. Якщо колись розгадаєш, обов'язково дай нам знати. Ви злі, обидва визлі. Близнюки віслі щільно зачинили за собою порожній клас і старанно протягом деякого часу посміхалися. Раптом Гаррі Поттер міг бачити крізь двері, однак щойно вони звернули за ріг, то ураз похмурніли. Не думаю, що здогади Гаррі. Наштовхнули на якісь ідеї? одночасно запитали Фред і Джордж, і їхні плечі поникли. Флум відмовився був їм допомагати, це останнє, що вони пам'ятали про цю справу, хоч і не могли пригадати, з чим саме до нього зверталися. Та вони, мабуть, шукали далі і знайшли когось, хто допоміг їм зробити щось незаконне, інакше вони б не погодилися на старання пам'яті. Як їм взагалі вдалося впоратися з усім цим лише за сорок галеонів, спершу вони хвилювалися, що сфабрикували занадто надійні докази, й Гаррі таки доведеться одружитися з дінні, однак виявилося, що про це також подбали. Записи чарверсуду було ще раз змінено і повернуто до первинного стану. Із сховища в Грінгоці, що охоронявся драконом, зник липовий контракт про заручений і таке інше. Це доволі лякало. Більшість людей тепер вважала, що з якогось дива щоденний віщун просто вигадав усю цю історію, а наступного дня ще й базікало, запопадливо підкинув хмизу, розмістивши на першій сторінці заголовок. Гаррі Поттер таємно заручений із луною Лавгуд. Фред і Джордж відчайдушно сподівалися, хай кого вони найняли, ця особа все розкаже їм після того, як сплине термін позовної давності. Та наразі це було жахливо організувати найвеличнішу витівку в своїй історії, можливо, що найвеличнішу в історії витівок загалом, і не пам'ятати як. Божевілля якесь, їм же вдалося вигадати спосіб першого разу, чому ж вони не могли додуматися до нього тепер, знаючи все, що відбулося. Увтішало тільки те, що принаймні Гаррі не знав про їхнє незнання, навіть мама, попри очевидний зв'язок із візлі, нічого в них не розпитувала, неважливо, що тут намудрували. Жоден учень Гогвардсу і близько на таке не спромігся б, крім, можливо, одного, якому, згідно з деякими чутками, варто було лише клацнути пальцями. Гаррі допитали були під сироводкою правди, як він їм розповів, і в присутності Дамблдора, що загрозливо зиркав на Аврорів. Ті поставили саме стільки питань, щоб дізнатися, що він не робив цього самостійно. І непричетний ні до чого зникнення, відтак ушилися з Гокворцу. Фред і Джордж навіть не знали, чи ображатися їм, що Аврори допитували Гаррі Потера через їхню витівку, однак вираз обличчя Гаррі, якого гризли ймовірно ті ж думки, був того вартий. Не дивно, що Ріта Скітер і редактор щоденного віщуна зникли. Уже, мабуть, зачаїлися в іншій країні. Близнюкам хотілося б вільно поділитися з родиною. Тато привітав би їх, гадали вони, тільки спершу мама б завершила їх убивати, а жінні палити рештки. Але все гаразд, колись вони зможуть розповісти татові, а тим часом. Тим часом Дамблдор, оминаючи їх у коридорі, чхнув. Із його кишені випадково випав невеличкий пакунок із двома неймовірно якісними однаковими моноклями для зламування захисних чарів, Близнюка Візлі випробували знахідку в забороненому коридорі на четвертому поверсі, швидко гайнувши до магічного дзеркала й назад. Чітко всі сигнальні сітки вони не роздивилися, але з моноклями побачили куди більше, ніж першого разу. Звісно, вони були дуже обережними, щоб їх ніколи не впіймали з цими моноклями, інакше опиняться в кабінеті директора, де їм читатимуть сувору лекцію і, можливо, погрожуватимуть виключенням. Як добре, що не всі відсортовані до Грифіндору, виростають професоркою Макгонекел. Гаррі сидів за столом. У нічим не прикметній білій кімнаті без вікон, навпроти невиразного чоловіка в повністю чорній офіційній мантії. Кімнату було захищено від стеження, чарівник виконав рівно 27 заклять, перш ніж вимовити бодай добрий день, містере Поттер». Видавалося на диво доречним, що цей чоловік у чорному намірявся прочитати Гарріні думки. Підготуйтеся. Звелів він безбарвним голосом, згідно з Гарріним посіпником із блокології, виманологи здобували доступ до людського мозку лише через певні поверхні, якщо не вдавалося їх захистити, то виманологи проходили крізь них і досягали будь яких частин розуму, що їх вони самі могли осягнути. А їх зазвичай було небагато скидалося на те, що люди дуже мало розуміли свій розум. Тільки на найбільш поверховому рівні, а Гаррі замислився був, чи глибокі знання когнітивістики допоможуть йому стати неймовірно могутнім вимонологом, проте численні спроби, зрештою, переконали його не очікувати надто багато від таких ідей, тим паче, що жоден когнітивіст не розумів людей достатньо, щоб самому створити одну ідею опанування протилежного, блокології. Вимагало спершу уявити себе кимось іншим, удати це якомога ретельніше, цілковито занурившись в альтернативну особистість. Робити це доведеться не завжди, а лише на початках, щоб знати свої поверхні, і, якщо приділити достатньо уваги, то вдавалося відчути, як виманолог намагається увійти в розум. Основне завдання. Подбати, щоб виманолог завжди доторкався вигаданої особистости, а не справжньої. Досягнувши в цьому успіху, можна вдавати когось дуже простого камінь, наприклад, і призвичаїтися втримувати маску на місці всіх своїх поверхонь. Це був звичайний бар'єр блокології. Навчитися прикидатися каменем було складно, однак пізніше ставало легше. До того ж, відкриті поверхні розуму були набагато мілкіші за внутрішні вміст, тому, з практикою, підтримувати бар'єр ставало фоновою звичкою. Досконалі ж блокологи вміли суттєво випереджати будь які спроби промацати їхні мізки і блискавично реагувати на запити виманологів. тож ті, пройшовши крізь поверхні, бачили нерозрізнений від удаваної особистости розум у такий спосіб. Можна було ввести в оману навіть найкращих виманологів. якщо досконалий блоколог робив вигляд, що опускає свої бар'єри, то не існувало жодного методу дізнатися, чи правда це. Що ще гірше, ви не могли знати напевне, що перед вами досконалий блоколог. Вони зустрічалися нечасто. проте сам факт їхнього існування означав, що повністю довіряти вемонології не варто. Ось таке сумне підтвердження того, наскільки мало людські істоти розуміли одна одну, наскільки поверхово будь який чарівник міг зануритися в глибини мозку, можна обдурити найкращих телепатів, видавши себе за когось іншого. А втім, саме прикидаючись, людським істотам вдається одна одну зрозуміти. Ніхто не спрогнозує поведінки людей, моделюючи кожен окремий із сотень трильйонів синапсів їхнього мозку попросіть найкращих соціальних маніпуляторів на світі збудувати штучний інтелект із нуля, і ті лише здивовано на вас глянуть. Щоб передбачити дії когось іншого, потрібно звеліти своєму мозкові діяти так само потрібно стати на чиєсь місце. Щоб уявити ймовірні вчинки розлюченої людини, ви активуєте механізм люті власного мозку, і результат цього процесу буде вашим прогнозом. Яким саме є цей нейронний механізм люті всередині? Хто зна? найкращі соціальні маніпулятори на світі, як і найкращі вемонологи, можуть і гадки не мати, що таке нейрони. Усе, що виманолог міг зрозуміти, блоколог міг вдати. В обох випадках спрацьовував один і той самий маневр, забезпечений ймовірно, однаковим нейронним механізмом, єдиним набором контрольних схем, який переналаштовував власний мозок, щоб вдати модель чи чогось іншого. Отже, у змаганні між телепатичним наступом і телепатичним захистом впевнену перемогу здобував захист, інакше весь Чаклунський світ. Навіть, можливо, уся земля був би зовсім іншим місцем. Гаррі глибоко вдихнув і зосередився. На його обличчі вигравала легка усмішка. Ну, нарешті, хоч у чомусь відділ загадкових сил не обділив Гаррі. Пропрацювавши майже місяць, Гаррі радше спримхи, а не обґрунтованого перечуття. Вирішив був зануритися в холодну злість і спробувати ще раз виконати вправи з блокології. На той момент він уже майже облишив усі надії, та цей підхід однаково видавався вартим зусиль. Гаррі впорався з усіма найскладнішими вправами спосібника протягом двох годин і наступного дня сповістив професора Квірела, що він готовий. Виявилося, що його темній стороні напрочуд добре вдавалося прикидатися іншими людьми. Гаррі згадав, як вперше занурився у свою темну сторону, використавши цей спогад як спусковий гачок. Северус робить павзу. Видавалося, він був доволі задоволеним з собою. І це буде п'ять очок? Ні, хай навіть десять очок із рейвен клову за нахабство. Гарріна усмішка похолоднішала, і він оглянув чоловіка в чорній мантії, який вважав, що прочитає його розум, і перетворився на когось зовсім іншого, когось, хто здавався доречним у цій ситуації. Він сидів за столом у нічим неприкметній білій кімнаті, навпроти невразного чоловіка в повністю чорній офіційній мантії. Кімбол Кінісан оглянув загорнутого в чорну мантію чоловіка, який вважав, що прочитає розум Лінзмена другого ступеня з галактичного патруля. Сказати, що Кімбол Кінісан був впевненим у результаті, було б применшенням, його тренував наставник Аризії, наймогутніший розум цього й будь-якого іншого Всесвіту, а простий чарівник навпроти. Побачить тільки те, що сірий Лінзмен зволить йому показати. Розум хлопчика, що його він зараз удавав, невинного дитяти, якого звали Гаррі Поттер. Я готовий, знервовано промовив Кімбол Кінісан. Точнісінько так, як це зробив би одинадцятирічний хлопчик. Легі Пауза Загорнутий у Чорну мантію чарівник моргнув, ніби побачив щось настільки приголомшливе, що навіть його очі розширилися. Хлопчик, що вижив, має загадкову темну сторону? запитав він уже не таким безбарвним голосом. Гаррі щоки повільно почервоніли. Ну, обличчя чоловіка знову стало цілковито незворушним. Перепрошую, містер Поттер, знати свої переваги це добре, однак це не те саме, що шалено їх переоцінювати. Можливо вам справді до снаги опанувати блокологію в одинадцять років, і це вражає. Я гадав був, що містер Дамблдор знову вдає божевільного ваш талант до дисоціації настільки сильний, що я здивувався, не знайшовши жодної іншої ознаки жорстокого поводження, і з часом ви зможете стати досконалим блокологом. Проте є суттєва різниця між цим і очікуванням встановити успішний бар'єр з першого ж разу це просто сміховинно. Чи відчували ви щось, поки я читав ваші думки? Гаррі похитав головою, тепер уже сильно почервонівши. Тоді наступного разу, приділіть більше уваги мета. Не створити ідеальне зображення на першому ж занятті. Мета вивчити свої поверхні. Підготуйтеся. Гаррі спробував знову прикинутися Кімблом Кінісаном, спробував приділити більше уваги, проте думки його сплуталися, а в пам'яті зненацька почали зринати речі, про які краще б не згадувати. «Ох!» Оце він зганьбиться, Гаррі стиснув зуби. Принаймні, інструктора забутятнуть після заняття Легіліменс. Павза. Він сидів за столом у нічим не прикметній білій кімнаті без вікон. Навпроти невиразного чоловіка в повністю чорній офіційній мантії. Це була їхня четверта зустріч вечір неділі. Заплативши вдосталь грошей, можна організувати заняття, коли заманеться, і не зважати на концепцію вихідних. «Добрий день, містер Поттер», – привітався телепат безбарвним голосом, виконавши повний набір захисних заклять. Добрий день, містер Бестер, втомлено відповів Гаррі. Чому б нам відразу не покінчити з початковим шоком? Вам вдалося мене здивувати? запитав чоловік із легким зацікавленням. Ну, гаразд, він спрямував паличку на Гаррі, втупившись йому в очі. «Легіліменс!» За якусь мить? Загорнутий у чорну мантію чарівник відскочив, немов уражений електричним струмом. Темний лорд живий? вичавив він. Його погляд ошаленів. Дамблдор стає невидимим і пробирається до дівчачих спалень. Гаррі зітхнув і поглянув на годинник. Минуло приблизно три секунди. Отже. Чоловікові не зовсім вдалося відновити свою беземоційність. Ви щиро вірите, що відкриєте таємні закони магії і станете всемогутнім? Саме так, спокійно підтвердив Гаррі, не відриваючи погляду від годинника. Я настільки самовпевнений. Цікаво. Здається, сортувальний капелюх вважає, що ви станете наступним темним лордом. А ви знаєте, як тяжко я працюю, щоб не стати ним, і бачили, що ми вже мали довгу дискусію про те, чи бажаєте ви навчати мене блокології, і, зрештою, вирішили робити це, тож чи не могли б ми уже покінчити з усім цим. Гаразд. промовив чоловік рівно через шість секунд по тому. Саме так, як і минулого разу. Підготуйтеся. Він спинився на хвильку і замріяно сказав, Хоч я хотів би запам'ятати цей фокус із золотом і сріблом. Гаррі зауважив, що його добряче тривожить, наскільки відтворюваний плин думок демонстрували люди, якщо повернути їх до тих самих умов і впливати на них тими ж самими стимулами. Це розвіювало ілюзії, що їх вправний редукціоніст і не мав би мати. Гаррі був у поганому гуморі, коли наступного ранку в понеділок прогупав із класу гербалогії. Поруч із ним, аж киплячи від обурення, ішла Герміона. Інші діти залишалися всередині, занадто повільно збирали речі і захоплено торохкотіли про перемогу рейвенклову в цьогорічному другому матчі з Квідичу. Виявилося, що вчора після обіду. Одна дівчина протягом тридцяти хвилин сновигала на мітлі, що упіймала якогось величезного комара, були й інші факти стосовно цього матчу, проте не суттєві. А Гаррі пропустив був цю захопливу спортивну подію, тому що мав заняття з блокології, а ще власне життя. Потім він уникав будь-яких розмов у вежі рейвенклову хіба закляття квієтус і магічні валізи не чудові? А снідати пересів за Грифіндорський стіл. Однак уникнути гарбології Гаррі не міг, а рейвенкловці розмовляли про це перед, після і під час уроку, аж доки він не відірвав був погляду від дитинчати фуркота, якому саме змінював підгузок, і гучно не оголосив, що дехто тут намагається дізнатися щось про рослини, а сничі на деревах не ростуть. То ще не могли б вони усі, будь ласочка, заткнутися про квідич. Усі присутні ошелешено на нього витріщилися, крім Герміони, що мала такий вигляд, ніби хотіла зааплодувати, і професорки Спраут, що нагородила його очком для Рейвенклову. Одним очком для Рейвенклову. Одним очком. Сім ідіотів на своїх ідіотських мітлах грали у цю ідіотську гру і заробили 190 очок для Рейвенклову. Виявилося, що квітичні очки додавалися безпосередньо до загальних очок гуртожитків. Інакше кажучи, упійманий золотий комар дорівнював 150 очкам гуртожитків. Гаррі навіть уявити не міг. Що йому доведеться зробити, щоб здобути 150 очок гуртожитку. Крім, як, ну знаєте, врятувати 150 гафелпавців, чи вигадати 15 ідей, найгірших за захисні оболонки для машини часу, чи винайти 1500 творчих способів когось убити, чи бути Герміоною Грейнджер цілий рік? Треба їх повбивати. запропонував Гаррі Герміоні, що йшла поруч в оточенні такої ж ображеної атмосфери. Кого, квітичну команду? Я мав на увазі усіх у будь-який спосіб і будь де на землі, причетних до Квідичу. Проте так, почати можна з рейвенкловської команди. Герміона несхвально підібгала губи. Гаррі, ти ж знаєш, що вбивати людей погано. Так. Добре, просто уточнюю. Можемо почати з зловчині. Я прочитала кілька детективів, а крісті. Є ідеї, як заманити її на потяг. Двоє учнів планують убивство, прошелестів сухий голос. Який жах? За найближчого рогу широкими кроками вийшов чоловік у злегка забрудненій мантії. Його масне волосся неохайно спадало на плечі. Він ніби випромінював смертельну небезпеку, наганяючи на думки про неправильно змішані зілля, випадкові падіння і людей, що помирали в ліжках, із як постановили б аврори природних причин. Гаррі бездумно затулив собою Герміону. Він почув, як та в нього за спиною набрала повітря, а замить промайнула повз, стала перед ним і вигукнула. Тікай, Гаррі, хлопці не мають бути в небезпеці. Северус Снейп безрадісно посміхнувся. Дотепно. Я потребую хвилинки твого часу, Поттере, Якщо ти можеш відірватися від загравання, з міс Грейнджер. Герміона раптом розхвилювалася. Вона обернулася до Гаррі і розкрила рота, затнувшись у розпачі. «О! Та не хвилюйтеся, міс Грейнджер, шовково протягнув Северус. Обіцяю повернути вашого кавалера неушкодженим. Його посмішка здиміла. Тепер ми з Поттером підемо і порозмовляємо особисто наодинці. Сподіваюся, ви розумієте, що вас не запрошено. Та про всяк випадок. Вважайте це наказом професора Гогвардсу. Певен, що така маленька дівчинка, як ви, не порушить його. Северус розвернувся і рушив назад за ріг. Потере, ти йдеш? Ем, Гаррі звернувся до Герміони. А можна я просто піду, а ти вигадаєш, що я мав казати, щоб ти не хвилювалася і не ображалася? Ні. Герміонин голос тремтів. Десь за рогом. Засміявся Северус, вибач, тихо промовив Гаррі, схиливши голову. Правда, і пішов за майстром зіллєваром. Отже, почав Гаррі. Лунали тільки кроки двох пар ніг довших і коротших, що ступали випадковим кам'яним коридором. Майстер Зільдівар пересувався швидко, проте не настільки, щоб Гаррі відставав, і наскільки той міг застосовувати концепцію напрямків до Гокворсу, рухалися вони подалі від велелюдних місць. До чого це все? Гадаю, ви не в змозі пояснити, чому ви вдвох планували убивство Чочанг. сухо поцікавився Северус. Гадаю, сухо відрізав Гаррі. Це ви, як офіційний представник шкільної системи Гогвардсу, не в змозі пояснити, чому впіймати золотого комара вважається академічним досягненням, вартим 150 очок гуртожитку. Ти ба. На обличчі Северуса промайнула усмішка. А я вважав вас проникливішим. Ви справді не здатні зрозуміти своїх однокласників Поттере, чи вони вам настільки недовподоби, що й не намагалися. Якби квідичний рахунок не додавався до кубку гуртожитків, то система очок взагалі нікого не цікавила б. Це перетворилося б на просто девакувати змагання між учнями на кшталт Вас і міс Грейнджер. Надивов, вдала відповідь, що вразила Гаррі і змусила його мозок повністю прокинутися. Озираючись назад, не було нічого дивного в тому, що Северус розумів своїх учнів. По справжньому добре їх розумів. Зрештою, він читав їхні думки, і посіпник стверджував, що успішні виманологи зустрічаються вкрай рідко, рідше за досконалих блокологів, адже мало кому вистачало ментальної дисципліни. Ментальної дисципліни? Гаррі зібрав був низку історій про чоловіка, що постійно лютував на заняттях. І зривався на маленьких дітях. Однак цей самий чоловік, почувши від Гаррі, що темний лорд досі живий, зреагував миттєво й бездоганно, як хтось, хто анічогісінько не підозрював. Цей чоловік блукав гогворсом із виглядом убивці, випромінюючи небезпеку, чого жоден справжній убивця не робитиме. Справжні вбивці. Мають скидатися на безпомічних службовців, аж доки когось не вб'ють. Він був вихователем гордовитого й шляхетного гуртожитку слизерин і носив заплямовану зіллями інгредієнтами мантію, яку можна було б за дві хвилини почистити закляттям. Гаррі помітив, що він спантеличений, і його оцінка небезпечності вчителя слизерину злетіла до небес. З огляду на все... Дамблдор вважав, що Северус належить йому, і ніщо цьому не суперечило. Для учнів майстер Зіллявар залишався страхітливим, проте не знущався з них. Як і було обіцяно, тому спершу Гаррі припустив, що це стосується внутрішніх справ братерства. Якщо Северус планував був зашкодити йому, то, звісно, не звернувся б до Гаррі перед Герміоною, очевидицею. Коли міг просто зачекати, доки той опиниться на самоті. А Гаррі тихо закусив губу. Я колись знав хлопця, що щиро обожнював квідич», промовив Севро Снейп. Він був повним дурбецелом, як ми й очікували б, ви і я. До чого це все повільно повторив Гаррі. Терпіння потере. Северос повернув голову і ковзнув своєю скрадливою ходою крізь просвіт у коридорній стіні до меншого й вущого проходу, що вів кудись геть. Гаррі рушив за ним, гадаючи, чи не розумніше просто втекти. Повернувши ще раз, вони зупинилися біля глухого кута, просто порожньої стіни. Якби Гогворс було збудовано, а не створено. Чи викликано, чи народжено, або що, то архітекторові довелося б вислухати від Гаррі кілька теплих слів про марнування ресурсів на коридори, що нікуди не ведуть. Квієтус. сказав Северус, а також кілька інших речей. Гаррі сперся на стіну, склав руки на грудях і спостерігав за його обличчям. Дивитися мені в очі Поттере!» Ваші заняття з блокології навряд чи просунулися досить далеко, щоб ви могли заблокувати в еманологію. Проте, можливо, якраз достатньо, щоб помітити спробу. Оскільки я не знаю, напевно, то не ризикуватиму. Чоловік ледь посміхнувся. Гадаю, те ж саме можна сказати і про Дамблдора, ось чому тепер ми трохи порозмовляємо. Гарріні очі мимоволі розширилися. Почнімо з того. Северусові очі блистіли, що я хотів би взяти з вас слово нікому не розповідати про цю бесіду. Для решти школи ми обговорювали ваше домашнє завдання із зілля варіння. Неважливо, повірять вони в це чи ні. Для Дамблдора й Макгонагел я зловживаю довірою Драко Мелфоя повідомляти більше жоден із нас не вважає правильним. Гаррін мозок. Спробував обчислити всі можливі наслідки і підтексти цього, та йому забракло оперативки. Ну, запитав майстер Зіллявар. Гаразд, повільно погодився Гаррі. Складно уявити, як розмова, про яку не можна нікому розповідати, може сковувати більше, ніж її відсутність, адже в такому разі переповісти зміст однаково не вдасться. Обіцяю, якось у кабінеті директора ви заявили. Север пильно його розглядав, що не терпітимете знущань чи кривд. Тож тепер мені цікаво, Поттере, наскільки ви схожі на свого батька. Якщо йдеться не про Майкла Верреса Еванса, то відповідь така я дуже мало знаю про Джеймса Поттера. Север скивнув, ніби сам собі. Я один Слизеринець п'ятикласник, цього хлопця звуть Лесат Лестранж. його цькують грифіндорці, а мої засоби впливу на такі ситуації обмежені. Ви можете йому допомогти, мабуть, якщо забажаєте. Я не прошу про послугу, нічого не буду вам винен, це просто нагода. І ви вільні чинити з нею як заманеться. Гаррі витріщився на Северуса, поринувши в роздуми. Думаєте, чи не пастка це? Северус ледь помітно всміхнувся. Не пастка це випробування. Вважайте це цікавістю з мого боку. Проте проблеми леса та справжні, які мої власні складнощі з втручанням. У цьому полягала проблема, коли інші люди знали тебе як славного хлопця, навіть знаючи, що вони знають, ігнорувати приманку не вдавалося. А якщо його батько теж захищав учнів від хуліганів, неважливо, чи знав Гаррі, чому Северус йому розповів, на душі йому потепліло від цієї думки, він запишався і просто піти геть уже не міг. Гаразд, розкажіть мені про Лесата, чому його ображають? Гадаєте, усмішка зникла з лиця Северуса, є причини Поттере?» Може, й ні, тихо зауважив Гаррі, але мені спало на думку, що він міг зіштовхнути зі сходів якусь незначну бруднокровку. «Лесат Лестранж», – холодно виголосив Северус. Син Белатриси Блек, найбільш фанатичної та лихої слуги Темного Лорда, визнаний позашлюбний син Рабастана Лестранжа. Невдовзі після смерти темного лорда, Белатрису Рабастана його брата Рудольфуса впіймано закатуванням Аліси і Френка Лонгботомів, усі троє довічно в Аскабані. Лонгботоми збожеволіли від тривалого впливу Круціатусу. І до нині перебувають у відділі для невиліковно хворих лікарні святого Мунго. Чи вагома це причина для знущань Поттере? Зовсім ні, все ще тихо відповів Гаррі. А сам Лесат не зробив нічого поганого, наскільки вам відомо. Легка усмішка повернулася на Северусове обличчя. «Лесат не святіший за інших. Але він не штовхав бруднокровок зі сходів, принаймні я про це ніколи не чув, і не бачили в його розумі, уточнив Гаррі Від Сеферуса повіяло холодом. Я не порушував його ментального особистого простору потере, натомість із грифіндорцями я не стримувався він просто зручна мішень для їхніх невеличких розваг. Холодна хвиля гніву прокотилася Гарріною спиною, і йому довелося нагадати собі, що Северус може й не бути надійним джерелом інформації. І ви вважаєте, що втручання Гаррі Потера, хлопчика, що вижив, може виявитися ефективним? Саме так. І Северус Снейп нею де й коли грифіндорці планували свою наступну невеличку забавку. Посередині третього поверху Гогворцу, з півдня на північ простягається головний коридор, приблизно в центрі від нього розгалужується короткий коридор, що за кільканадцять кроків повертає під прямим кутом, складаючись у формі літери Г, і ще за кільканадцять кроків завершується широким яскравим вікном, з якого відкривається вид на оповиті мрякою східні землі Гогвардсу. Якщо стояти коло вікна, то не чути нічого, що відбувається в головному коридорі, а до головного коридору не долинає ані звуку від вікна. Якщо вам, здається, це дивним, то ви замало пробули в гокворці. Четверо хлопців у мантіях із червоними облямівками сміються, а хлопець у мантії із зеленою облямівкою кричить і несамовито чіпляється руками за край відчиненого вікна. Доки четвірка робить вигляд, ніби намагається виштовхнути його. Це, звісно, лише жарт, та й падіння з такої висоти чарівника не вб'є. Просто невинна розвага, якщо вам здається це дивним. Що ви робите? пролунав голос шостого хлопця. Четвірка в облямованих червоним мантіях здивовано розвернулася. А хлопець у мантії із зеленою облямівкою відсахнувся якнайдалі від вікна і впав на підлогу, вмиваючись слізьми. О. сказав найгарніший із хлопців із полегшенням. Це ти. Гей, Лесі, знаєш, хто це? Не почувши жодної відповіді від хлопця на підлозі, що намагався стримувати схлипування, він заніс ногу для копняка. Брепини. закричав шостий хлопець. Хлопець у мантії з червоною облямівкою похитнувся, так і не завершивши удару. «Е, а ти знаєш, хто це? Шостий хлопець дивно дихав. «Лесат Лестранж», – відповів він, важко хапаючи повітря. І він нічого не зробив моїм батькам. Йому було п'ять років. Лонгботтом витріщався на чотирьох величезних п'ятикласників хуліганів, що стояли прямо перед ним, і що сили намагався не затремтіти. Йому слід було просто відмовити Гаррі Поттерові. — Чому ти захищаєш його? здивувався красунчик. У його голосі з'явилися перші агресивні нотки. Він слизеринець і лестранж. Він хлопець, що втратив батьків, промовив Невіл Лонгботом. Я знаю, як це. Він гадки не мав, звідки взялися ці слова. Звучало аж надто круто, щось таке міг би сказати Гаррі Поттер. Утім, він і далі тремтів. Та хто ти взагалі такий? Красунчик уже закипав. Я Невіл. Спадкоємець шляхетного найдавнішого роду лонгботомів, та вимовити цього він не міг. Гадаю, він зрадник, позвався хтось із решти грифіндорців. Невілові раптом стало зле. Він так і знав, так і знав. Гаррі Поттер помилився. Хулігани не зупиняться лише тому, що Невіл Лонгботом накаже їм зупинитися. Красунчик наблизився на крок. Інші троє послідували за ним. То он воно що? Невіл і сам здивувався, наскільки рівно лунав його голос. «Лесат Лестранж чи Невіл Лонгботом вам начхати? Лесат Лестранж скрикнув зі свого місця на підлозі. Зло це зло. гаркнув той, що вже встрягав раніше. Якщо зло є серед твоїх друзів, то теж зло. Четвірка зробила ще крок. Лезад, хитаючись, підвівся на ноги, і з посірілим обличчям він мовчки зробив декілька кроків уперед і сперся на стіну. Його очі не відривалися від дорогу коридору, у виходу. Друзів, повторив Невіл. Його голос дещо повищав. Так, я маю друзів. Один із них хлопчик, що вижив. Двоє грифіндорців збентежилися. Красунчик і оком не змигнув. Гаррі Потера тут немає, загрозливо зауважив він. А якби був, йому б не сподобалося, що лонгботом захищає Лестранжа!» Грифіндорці підійшли ще на крок. Лесад, за їхніми спинами, скрадався вздовж стіни, вичікуючи нагоди. Невілко втнув слину, підняв правицю і приклав великий палець до вказівного, заплющив очі, бо Гаррі Поттер змусив його пообіцяти не підглядати. Якщо це не спрацює, він більше ніколи нікому не повірить. Хоч як це дивно в таких обставинах, та його голос не тремтів. Гаррі Джеймсе Поттер Еванс Верес. «Гаррі Джеймсе Потер Еванзверес, Гаррі Джеймсе, Поттер, Еванс Верес, За борг, що ти винен мені, і владою твого справжнього імені я викликаю тебе, я відкриваю тобі шлях, я велю тобі, повстань переді мною. Невіл клацнув пальцями і розплющив очі. Лесат страж витріщався на нього. Четверо грифіндорців витріщалися на нього. Красунчик загикав, чим вивів решту із оціпаніння. Гаррі Поттер, що мав вийти з за рогу чи як? Гов! Схоже, що тут когось підставили. Він загрозливо наблизився до невіла ще на крок. Троє прибічників подріботіли за ним. «Гем!» – кахикнув Гаррі Поттер за їх спин. Спираючись на стіну біля вікна в глухому куті коридору, куди аж ніяк не прошмигнути непоміченим. Якщо спостерігати за людьми, що кричать, завжди так приємно, то невіл майже міг зрозуміти, як стають хуліганами. Гаррі Поттер покрукував уперед і зупинився між лесатом лестранжем та іншими. Він холодно оглянув хлопців у облямованих червоним мантіях, зупинив погляд на красунчику ватажку. Містере Карле Слоупер, ситуація, як на мене, цілком зрозуміла. Якщо Лесат Лестранж колись іскоїв бодай якесь зло, а не просто народився не в тих батьків, то вам цей факт не є відомим. Якщо ж це не так, містере Слоупер, раджу негайно мене поінформувати. Невіл побачив страх і шанобливість на обличчях інших хлопців. Він і сам це відчував. Гаррі стверджував був, що він просто втне фокус. Але як йому це вдалося? Але ж він ле странж, повторив ватажок. Він хлопець, що втратив батьків. Голос Гаррі Поттера ще більше похолоднішав. Цього разу. Всі три інші грифіндорці здригнулися. Отже, провадив далі Гаррі Поттер. Ви переконалися, що Невіл не хоче, щоб невинного хлопця мучили від імені Лонгботомів, це на вас не вплинуло. Якщо я запевню, що хлопчик, що вижив, також уважає, що ви чините неправильно, що ваші сьогоднішні дії це жахлива помилка. Чи зміниться щось? Ватажок підійшов на крок до Гаррі – Решта не рушила за ним. Карле. звернувся хтось із них, ковтнувши слину. Нам краще піти. Подейкують, що ти станеш наступним темним лордом. Ватажок втупився в Гаррі. Той посміхнувся. А ще подейкують, що я таємно заручений із жіневрою візлі, існує пророцтво, що ми завоюємо Францію. Посмішка зникла. Оскільки ви, рішуче налаштовані на силове розв'язання проблеми, містер Карли Слоупер, дозвольте пояснити, облиште леса та в спокої, я знатиму, якщо ви цього не зробите. Отже, Лессі тобі нажалівся!» холодно кинув ватажок. Звісно, сухо відповів Гаррі Поттер. А також розповів, що ти робив сьогодні після уроку чарів у відлюдному місці, подалі від сторонніх очей, з однією гафелпавкою з білою стрічкою у волосі. Ватажок здивовано роззявив рота. – запищав котрись із грифіндорців, розвернувся на місці і вибіг із поля зору. Тупотіння швидко віддалилося і затихло. І Їх лишилося шестеро. А. протягнув Гаррі Поттер. Нас покинув трохи розумніший парубок. Іншим раджу повчитися у Бертрама Кірка, доки у вас не виникли, скажімо, проблеми. Ти погрожуєш на нас настукати? запитав красунчик Грифіндорець. Він намагався звучати грізно, але голос його тремтів. Зі стукачами трапляються погані речі. Інші два грифіндорці. Почали повільно відступати. Ой, та що ти таке кажеш? засміявся Гаррі Поттер. Ти справді намагаєшся мене залякати? Мене? От чесно, невже ти вважаєш себе страшнішим за перегрина Дерика, Северуса Снейпа, чи, до речі, відомо кого? На цім слові здригнувся навіть ватажок. Гаррі Поттер підняв руку, наготувавши пальці. І всі три грифіндорці відстрибнули. Ні. скрикнув один із них. Бачите, сказав Гаррі Поттер. Зараз я клацну пальцями, і ви станете частиною страх якої кумедної історії, що її переповідатимуть з нервовим сміхом сьогодні за вечерею. Але річ у тім, що люди, яким я довіряю, постійно відмовляють мене від такого. Професорка Магонекел стверджує, що я завжди шукаю легкий шлях. А професор Квірел, що мені треба навчитися програвати. Пам'ятаєте, як я дозволив слизеринцям мене побити? Можемо повторити. Можете деякий час мене цькувати? Я можу це дозволити? Та от пригадуєте ту частину, коли я попросив багатьох багатьох своїх шкільних друзів нічого з цим не робити. Цього разу ми її пропустимо Давайте цкуйте мене. Гаррі Поттер зробив крок уперед, широко розвівши руки в запрошувальному жесті. Грифіндорці зламалися і побігли. Невілові довелося швидко відступити у бік, щоб його не збили з ніг. Усі мовчали. Тупотіння віддалилося, а тиша й далі тривала. І їх лишилося троє. Гаррі Поттер глибоко вдихнув. Потім видихнув. «Хух! Як ти там, Невіле? Усе гаразд. пискнув Невіл. Це було справді круто. На обличчі Гаррі Поттера заграла усмішка. Ти теж був доволі крутим, знаєш? Невіл знав, що цими словами Гаррі Поттер намагався лише підбадьорити його, та на душі йому однаково потепліло. Гаррі обернувся до лисата Лестранжа. Усе гаразд, Лестранже. запитав Невіл, перш ніж Гаррі встиг розкрити рота. Не очікував він колись у своєму житті вимовити таку фразу. Лесад Лестранж повільно повернувся і втупився у невіла. Він більше не плакав, та залишки сліз блистіли на його напруженому обличчі. Гадаєш, ти знаєш, як це? запитав Лесат високим голосом, зриваючись на крик. Гадаєш, ти знаєш? Мої батьки в Аскабані, і я намагаюся не думати про це, але вони завжди нагадують мені. Їм здається, що це чудово, що моя мати там у холоді й темряві з дементорами, які висмоктують з неї життя. Я хотів би бути, як Гаррі Поттер. Його батьки принаймні не страждають, а мої страждають постійно, щодня і й я хотів би бути, як ти. Ти можеш хоча б іноді бачити своїх батьків, ти хоча б знаєш, що вони тебе любили. Якщо мати колись мене й любила, то дементори вже з'їли й цю її думку. Невіл широко розплющив очі від здивування, такого він не очікував. Лесат обернувся до Гаррі Потера, у чиїх очах світився жах. Він кинувся перед ним на підлогу, припав головою до землі й прошепотів. Допоможіть мені, володарю. Запанувала жахлива тиша. Невіл не міг вигадати жодного доречного слова, як і Гаррі, з огляду на його відверто приголомшене обличчя. Кажуть, що ви можете все. Благаю, благаю, мій володарю. Витягніть моїх батьків за скабану! Я назавжди стану вам вірним слугою. Моє життя буде вашим, як і моя смерть. Тільки благаю. Лисате. Гаррін голос звучав надламано Лесати, я не можу. Я правда не можу такого зробити. Це все лише дурні витівки. Неправда. у вигукнув Лесат. Я сам бачив історії правдиві. Ви можете. Гаррі ковтнув слину. «Лесати, Я все це влаштував разом із Невілом. Ми все спланували заздалегідь. Спитай його. Так і було, хоч Гаррі й не пояснив, як він утнув хоч щось із цього. Лесат, не встаючи з підлоги, звернув до них своє мертвотно бліде обличчя він майже заверещав, у невіла аж вуха заболіли. Проднокровчий син. Ти міг би її витягнути, але не станеш. Я впав на коліна й ти однаково не допоможеш. Я дарма й сподівався ти хлопчик, що вижив, ти вважаєш, що там її місце. Я не можу. У Гарріному голосі лунало не менше відчаю, ніж у Лесатовому. Річне у тому, чого я хочу. Я не маю влади. Лесат підвівся на ноги, плюнув Гаррі під ноги, обернувся й пішов геть. Звернувши за ріг, він пришвидшився. Коли його кроки майже стихли, невілові здалося, що він почув схлипування, і їх лишилося двоє. Невіл подивився на Гаррі. Гаррі подивився на Невіла. Ова. тихо сказав той. Щось він не здавався дуже вдячним, що ми його врятували. Він гадав, що я можу йому допомогти, хрипко пояснив Гаррі. Вперше протягом багатьох років у нього з'явилася надія. Невіл ковтнув слину. Вибач. Зрештою промовив він. Що? Неабияк спантеличився Гаррі. Я не подякував, коли ти допоміг мені. Все, що ти мені тоді наговорив, було щирою правдою. До останнього слова, відповів хлопчик, що вижив. Ні, заперечив Невіл. Не було. Вони водночас згідливо обмінялися короткими й сумними усмішками. Я знаю, що все це було не по-справжньому, порушив мовчанку невіл. Я б нічого такого не зробив, якби не ти, але дякую, що дозволив мені прикидатися. Та годі вже. А Гаррі відвернувся від невіла і витріщився у вікно на гнітючі хмари. Невілові подумалося дещо геть сміховинне. Ти ж. Не почуваєшся винним через те, що не можеш витягти лесетових батьків із Аскабану? Ні, запевнив Гаррі. Минуло кілька секунд. Так. виправився він. Дурень, сказав Невіл. Знаю. Невже тобі аж так потрібно виконувати буквально будь яке й будь-че є прохання? Хлопчик, що вижив, знову подивився на невіла. виконувати? Ні. Почуватися винним через бездіяльність? Так. Невілові було складно підібрати слова. Після смерті темного лорда Белатриса Блек стала буквально найлихішою людиною в усьому світі. І це ще до того, як потрапила в Аскабан. Вона закатувала моїх тата й маму до божевілля. Бо хотіла дізнатися, що трапилося з темним лордом. Я знаю, тихо обірвав його Гаррі. Я розумію, але ні, не розумієш. Вона мала для цього причину, адже обоє моїх батьків були аврорами. Цей поряд не стояло з найгіршими її вчинками. Невіловий голос затремтів. А втім, хлопчик, що вижив, втупився в щось далеке-далеке. Недоступне невілові. Можливо, існує неймовірно розумне рішення, що всіх порятує, і будуть всі жити довго і щасливо. Якби я був досить розумним, то вже вигадав би його У, у тебе проблеми. Ти гадаєш, що маєш бути тим, ким тебе вважає Лесат Лестранж?» Так, це доволі точно описує ситуацію. Щоразу як чую слізну молитву, на яку не можу відповісти, я почуваюся винним, що я не Бог. Невіл не зовсім це зрозумів, проте звучить недобре. Я усвідомлюю, що маю проблему, зітхнув Гаррі. І знаю, що з нею робити. Гаразд, я працюю над цим. Гаррі дивився, як Невіл пішов. Звісно, Гаррі не розповів, що саме треба зробити, і якнайшвидше стати богом, очевидно, невілові кроки віддалялися і невдовзі затихли, і він лишився один. «Гем!» — пролунав голос Северуса Снейпа прямо за ним. Гаррі легенько скрикнув. За що відразу ж себе зненавидів і повільно обернувся. Високий чоловік із масним волоссям у запрямованій мантії спирався на стіну саме так, як це робив нещодавно Гаррі. Чудовий плащ невидимка потере. протягнув майстер зіллявар. Це багато що пояснює. От лайно. і, мабуть. Я за багато часу провів у компанії Дамблдора, проте не можу не поцікавитися, чи не той це самий плащ невидимости. Гаррі миттєво перетворився на когось, хто ніколи не чув про плащ невидимості і був саме настільки розумним, наскільки на Гарріну думку його вважав Северус. О, можливо, відповів він, якщо це так, впевнений. Ви знаєте, що з цього випливає? Ви гадки не маєте, про що я? Чи не так Поттере?» зрозуміло сказав Северус. Доволі незграбна спроба щось вивідати. Професор Квірел зазначив був під час їхнього обіду, що в разі обговорення небезпечної теми Гаррі варто краще приховувати стан свідомості, а не просто зберігати безвиразне обличчя. І пояснив про обман першого рівня, другого рівня тощо. Отже, якщо Северус справді сприймав Гаррі за гравця першого рівня, що робило самого Северуса гравцем другого рівня, то Гаррін хід третього рівня досягав успіху, або ж Северос був гравцем четвертого рівня і хотів, щоб Гаррі вважав, що його обман вдався. Гаррі усміхнено запитав був, на якому рівні грає професор Квірел, на що той, теж, усміхнувшись, відповів На один рівень вище за вас. Значить, ви спостерігали весь цей час, зауважив Гаррі. Розілюзнення, здається, так це називається. Снейп ледь усміхнувся. З мого боку. Було б дурістю бодай трохи наражати вас на небезпеку. А ще ви хотіли побачити результати випробування на власні очі. Отже, чи схожий я на свого батька? Чоловік якось дивно посумнішав, і цей вираз здавався чужорідним на його обличчі. Я, брат, сказав, що ви схожі. Северус затнувся і витріщився на Гаррі. Ле назвав вас бруднокровчим сином, повільно промовив він. Схоже, вам це не дуже дошкуляло. Гаррі насупив брови. Не за цих обставин ні. Ви щойно йому допомогли. Його очі не відривалися від Гаррі, а він кинув це вам у лице. Звісно, таке просто так не вибачають. Він щойно вибрався з болісної ситуації, та й бути врятованим першокласниками навряд чи це потішило його самолюбство. Гадаю, пробачити йому було доволі легко. Голос Севороса звучав незвично, болестранж нічого для вас не значить. Просто якийсь. Дивакуватий Слизеринець. Можливо, якби ви дружили з ним, то такі слова розгнівали б вас куди більше. Якби ми були друзями, це стало б ще однією причиною пробачити йому. Запала довга мовчанка. Хоч Гаррі і не міг цього пояснити, він відчував, як повітря наповнила страшенна напруга. Ніби вода все здіймалася, здіймалася й здіймалася. Северус усміхнувся. Раптом він знову здавався розслабленим, а вся напруга зникла. Ви дуже легко пробачаєте. Северус все ще всміхався. Гадаю, цього вас навчив ваш названий батько Майкл Веррес Еванс. Радше його колекція наукової фантастики й фентезі. Взагалі ця колекція, ніби мій п'ятий батько. Я прожив життя всіх персонажів з усіх його книжок, і вся їхня велична мудрість витає в моїй голові. Гадаю, десь там був хтось схожий на Лесата, хоча не можу сказати, хто саме. Нескладно було поставити себе на його місце, і це мої книжки навчили мене, що треба робити в таких ситуаціях. Хороші хлопці пробачають. Северус трохи посміявся. Боюся, я не дуже знаюся на тому, що роблять хороші люди. Гаррі подивився на нього. Власне, це було доволі сумно. Можу позичити вам кілька творів із хорошими людьми, якщо хочете, я хочу попросити вашої поради стосовно дечого. недбало змінив тему Северус. Я знаю іншого слизеринця п'ятикласника. Його теж цькували грифіндорці. Він упадав за вродливою дівчиною Маглівського роду, і якось, коли з нього знущалися, вона сама опинилася неподалік і спробувала його врятувати. Він обізвав її бруднокровкою, і це поклало кінець їхнім стосункам. Він вибачався багато разів, проте вона ніколи йому не пробачила. Чи маєте ви якісь здогади? Що він міг би сказати чи зробити, щоб здобути прощення, яке видали странжу? Ем, з огляду тільки на цю інформацію я не впевнений, що він був головною причиною, я б порадив йому не зустрічатися з кимось настільки нездатним пробачати. Припустімо, вони б одружилися, уявляєте, що творилося б у їхньому домі? Ненадовго запала тиша. О, але вона вміла пробачати? здивувався Северус. Ба більше. Опісля вона стала зустрічатися з тим самим хуліганом. Скажіть чому вона пробачила кривдникові, але не скривдженому? Ну, знизав плечима Гаррі. Ризикнув припустити. Тому що кривдник зробив дуже боляче комусь іншому, а скривджений хлопець трохи боляче, але їй, і вона відчула, що це якось набагато складніше пробачити. Чи будьмо відвертими був хуліган гарним? Чи коли вже на те пішло багатим? Ще одна павза. Так і так. відповів Северус. Ось вам і причина. Я, звісно, не підліток, проте з книжок знаю про певний тип дівчат, що обуряться через єдине слово від простого чи бідного юнака, а втім, якось завжди знайдуть собі сили пробачити багатієві чи красунчикові всі його вибрики, інакше кажучи, вона була б поверховою. Передайте цьому хлопцеві, що вона його не варта, нехай забуде про неї і живе далі, а наступного разу звертає увагу на дівчину з багатим внутрішнім світом. А не просто гарненьку Северус мовчки втупився в Гаррі. Очі його блистіли, усмішка зів'яла, а обличчя, хоч і посмикувалося, однак так і не ворухнулося. Ем... Гаррі вже почав дещо нервуватися. Я, звісно, не маю жодного власного досвіду в цьому, але гадаю, що так сказав би мудрий радник із моїх книжок. Далі мовчанка, і далі виблискують очі. Напевно, саме час змінити тему. Отже, промовив Гаррі, чи склав я ваше випробування, хай у чому воно полягало. Гадаю, між нами більше не буде розмов, Поттере, і з вашого боку було б надзвичайно мудро ніколи не згадувати цієї. Гаррі кліпнув, чи не могли б ви пояснити, що я зробив неправильно? Ви образили мене, і я більше не довіряю вашій кмітливості. Захоплений зненацька Гаррі витріщився на Северуса. Однак наміри ви мали якнайкращі. Отож і я дам вам щиру пораду у відповідь. Голос Северуса Снейпа лунав бездоганно рівно, ніби струна, що, попри величезний тягар, прикріплений посередині, зберігає майже бездоганно горизонтальний натяг завдяки мільйонам тон напруги, прикладених до обох кінців. Сьогодні ви ледь не померли потере, у майбутньому ніколи не діліться з кимось своєю мудрістю, якщо не знатимете цілковито точно. Про що саме кожен із вас розмовляє? Нарешті в Гарріних мізках усе склалося докупи. Це ви були, а Гаррі закрив рота, щойно до нього дійшло про ледь не померли. На дві секунди запізно. Так. підтвердив Северус. Був. І жахлива напруга знову заполонила кімнату, ніби вони опинилися під водою на дні океану. Гаррі не міг дихати. Програй негайно. Я не знав, зашепотів він. Виба. Ні!» Єдиним словом обірвав його Северус. Гаррі заумер посеред тиші й подумки несамовито перебирав варіанти. Северус стояв між ним і вікном. Прикро, адже падіння з такої висоти чарівника не вб'є. Ваші книжки зрадили вас, поттере. Голос Северуса досі звучав так, ніби витримував мільйони тонн напруги. Вони не розповіли вам того єдиного, що вам треба знати. З історії не можна дізнатися, як це, втратити близьку людину. Такого ніяк не зрозуміти, окрім як відчути самому. Мій батько прошепотів Гаррі. Це був найліпший здогад, єдиний здатний його врятувати. Мій батько намагався захистити вас від хуліганів. Примарна посмішка розтягнула Северусове обличчя, і він рушив до Гаррі. І пройшов повз. Прощавайте, Поттере. Северус не озирнувся. Віднині нам нічого сказати один одному. А біля рогу чоловік зупинився і, не обертаючись, заговорив останнє. Ваш батько був тим самим хуліганом, і аж до сьогодні я не міг збагнути, що в ньому бачила ваша мати. Він пішов, Гаррі обернувся і підійшов до вікна. Поклавши тремкі руки на підвіконня, ніколи не давай нікому мудрих порад. Хіба що цілковито точно знаєш, про що ви обоє розмовляєте, затямив. Він трохи повитріщався на хмари і мжичку. Вікно виходило на східні землі, був полудень. Тож якщо сонце й виднілося за хмар, то Гаррі однаково не міг його бачити. Руки вже не тремтіли, проте груди йому стисло, ніби їх обхопили металеві лищата. Отже його батько був хуліганом, а мати поверховою. Може, вони подрослішали пізніше. Добрі люди, як от професорка Макгонеґел, були про них високої думки, цілком можливо, що не лише через їхнє героїчне мучеництво. Звісно, така собі рада, коли тобі одинадцять, ось ось станеш підлітком і цікавишся, яким підлітком можеш стати. Як жахливо, як сумно, яке в Гаррі жалюгідне життя. Дізнатися, що його генетичні батьки не були бездоганними. Ну як же так? І тепер йому конче треба посумувати побути через це глибоко нещасним. Напевне, варто б пожалітися Лесатові лестранжу. Гаррі читав був про дементорів їх оточували холод, темрява й страх. Вони висмоктували всі щасливі думки, а коли таких більше не лишалося, у пам'яті зринали найгірші спогади. Він міг уявити себе на місці Лесада. Знати, що твої батьки в Аскабані довічно, у місці, з якого ніхто ніколи не втікав, але сад уявляв себе на місці своєї матері, у холоді, темряві, посеред страху, наодинці зі своїми найгіршими спогадами навіть уві сні щодня й щосекунди. На мить Гаррі уявив, що це його власні мама й тато в Аскабані. Що це їхнє життя висмоктої дементори, всотують їхні щасливі спогади та їхню любов до нього. Лише на мить, перш ніж його уява спалила запобіжник і розпочала аварійне вимкнення, звелівши йому більше ніколи такого не думати. Чи правильно чинити так із ким навіть із другою найлихішою людиною у світі? Ні. Відповіла мудрість Гарріних книжок Якщо існує якийсь інший спосіб, який завгодно, то ні. І хіба що чаклунська судова система була не менш бездоганною за чаклунські в'язниці, а це звучало вкрай малоймовірно, зважаючи на обставини, то десь у Аскабані скиніла зовсім невинна людина, мабуть, навіть не одна. А гаррі до горла підступив клубок. В очах забраніли сльози, йому захотілося телепортувати всіх в'язнів Аскабану в якесь безпечне місце і викликати вогонь із небес, щоб випалити це жахіття дощенту. Але він не міг, бо не був богом. І Гаррі згадав, як професор Квірел сказав під сяйвом зірок Іноді, коли цей зіпсутий світ, здається мені особливо мерзенним. Я запитую себе може, десь удалині існує якесь місце суто для мене? Однак зірки дуже, дуже далеко. Цікаво, який снип я побачив, заснувши так надовго. Саме зараз цей зіпсутий світ здавався особливо мерзенним, і Гаррі ніяк не міг зрозуміти слів професора Квірела. Вони могли б належати прибульцям чи штучному інтелекту, чомусь настільки чужорідному, що його мозок відмовлявся працювати у відповідному режимі. Не можна покидати рідної планети, доки на ній існувало таке місце, як Аскабан. Потрібно лишитися і боротися.